Атовці знову і знову вимагають дотримання закону щодо безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Багато перевізників відмовляються возити захисників задарма на міжміських маршрутах. Я пытался выехать с Киева, меня просто не пустили в автобус, так как сказали, мы никогда так не перевозили, ты, мол, никто и так далее. Я остался в Киеве, так как касса была закрыта, мне пришлось заплатить 80 гривен, чтобы выехать с Киева от другого уже перевозчика. Но при этом школьники, студенты пользовались своими льготами и спокойно уехали по льготам. Двое участников АТО вместе со мной уехали по 80 гривен. Управу на водія на хабу знайти можна. Наприклад, викликати поліцію. І хай вона складає акт про порушення закону. Цього саме і хочуть атовці. А можна йти більш довгим шляхом. Написати заяву до Державної служби України з безпеки на транспорті. Служба нова, діє лише з квітня. І відповідає за перевірку перевізників щодо дотримання законодавства про автомобільний транспорт. Та є один нюанс. Її працівники на місце не виїжджають. Є відповідні статті в законі про статус ветеранів війни і є відповідна стаття в законі про автомобільний транспорт. У випадку надходження до нас звернень про відмову, ми проводимо перевірку. За безпідставну відмову в перевезенні пільгових категорій передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, статтею 60 закон України про автомобільний транспорт, де чітко визначений механізм і порядок притягнення до адмінвідповідальності. Відмова вести бійця за законом карається в адміністративному порядку – штрафом до 10 неоподаткованих мінімумів. Проте оформити ситуацію юридично важко. Перевізники ж поводять себе по-різному. Хтось бере страховий збір, а хтось і зовсім відмовляється вести пільговика. От нас фактически отгородились. То есть в Макдональдсе нам предлагают за 50%, неизвестно почему вообще 50%, почему не 70%, почему не 40%. То есть это фактически процент взят из головы получается. А другие перевозчики, они открестились попроще. Они направляют нас на вокзал, покупать там билеты. И раз в 2 часа автобус привозит нас, забирает. Проблема стоит дуже гостра не только в нашей области, а по всем областям. У когось йдуть, скажімо так, силові методи, у когось більш дипломатичні методи домовитися з перевізниками. От як у нас є представник однієї компанії перевізників, в інших є 5 або 6, і вони якось це все регулюють. Домовитися хочуть і самі перевізники. Кажуть, компенсацію за пільговиків бачать лише обрані. Аби уникнути загострення і конфлікту, пропонують бійцям домовитися. Каждый участник боевых действий был в каком-то батальоне. Комбат должен собрать группу своих бойцов и спросить, условно говоря, льгота льготами, допустим, вы готовы там платить столько-то. Тогда, когда будет единое решение от каждого батальона, руководители батальонов должны встретить, командиры батальонов должны встретиться с руководителями предприятия и на договорных отношениях уладить этот вопрос. Це думка лише одного з перевізників. Їх на ринку області щонайменше 185. І якщо на державному рівні ситуацію не врегулюють найближчим часом, домовлятися таки доведеться.